Жінка-металург – це робота на самому підприємстві. Майстрині, інженерки, машиністки, операторки та технологині. Про можливості успішного професійного зростання представниць слабкої статі на сучасному виробництві розповіли старшокласникам зі всієї України. Дуже приємно бачити так багато дівчат, розумних дівчат, які пройшли дуже такий серйозний відбір, писали есе, якісь виконували завдання. Для мене це є чудова можливість, щоб дізнатися більше про металургію і більше її розглядають як чоловічу роботу. Але я вважаю, що на будь-якій роботі, зокрема на металургії, є місце і для жінки. Мені цікаво, як це все відбувається, і я хочу перше це побачити. І мені здається, що на металургії не тільки важка фізична робота, але багато розумової, і мені цікаво щось створювати, щось корисне для світу. Освітній проєкт STEM & FEM реалізований в партнерстві з групою Metinvest. Проходив у Запоріжжі, де протягом 2 днів досвідчені фахівчині гірничо-металургійної сфери розповідали про власний досвід роботи в металургії. Адже у цій професії головне – бажання працювати та розвиватися. Цього разу дійшла черга до металургії, напевно, в першу чергу через її важливість для економіки України. Треба розуміти, що металургія є невід'ємною частиною, дуже великою частиною економіки України, нашого взагалі потенціалу промислового і наукоємного, і технічноємного. Тобто, якщо говорити про галузь, де є багато STEM-спеціальностей, де є можливість для великого STEM-розвитку. У рамках освітнього модуля «Металургія» учасниці прослухали лекції та воркшопи від фінансової директорки групи Metinvest Юлії Данкової. Фахівчиня зазначила, сучасні металургійні компанії розуміють користь гендерної рівноправності в поліпшенні всіх показників діяльності підприємств. В Metinvest, как ни странно, женщин много. Если мы возьмем всех наших 90 тысяч персонала, то, наверное, процентов 30 женщин. Они получают признание не только группы Metinvest, но и в Україні в цілому. Також виступила проректорка з навчальної роботи університету Metinvest Політехніка Наталія Рекова. Освітянка презентувала перший недержавний гірничо-металургійний виш і розповіла про перспективи жінок у металургійній сфері. Проект Metinvest-у, який дозволить нашим дівчатам сьогодні набути саме того досвіду і знань, які у подальшому вони зможуть реалізувати саме в групі. Ми хочемо сьогодні донести їм, що для того, щоб стати гарним управлінцем, для того, щоб вміло керувати всіми процесами, треба обов'язково знати само виробництво, знати виробничий процес. Учасниць програм познайомили з основними металургійними спеціальностями та запропонували творче конкурсне завдання, у якому необхідно було пояснити, де і як можна використовувати різні види металевого сплаву. Перемогла Анна Оріоглу, учениця Запорізького колегіуму «Елінт». Восьмикласниця запропонувала створити універсальний сплав, який буде прийнятним в електромагнітному імпульсі та буде змінювати свою кристалічну структуру. Сплав, який зможе мати таку собі як пам'ять, таку, щоб його можна було використовувати в різних сферах діяльності, за рахунок того, що в нього змінюється кристалева решітка. Він може бути як твердим, так і більш м'яким, і від цього його можна будь-де використовувати. Саме цього я хотіла досягнути. STEM & FEM – це український освітній проєкт, який популяризує технічні спеціальності серед українських старшокласників і бореться з гендерними стереотипами в науковій та професійній сферах. Карина Анциферова, Маріупольська служба новин.